Ось так зараз виглядає пішохідна зона по вулиці Запорізькій. Місцеві мешканці кажуть, через розбитий тротуар у сезон дощів тут особливо брудно, а часом і зовсім неможливо пройти. Змінити ситуацію на краще взялись у райадміністрації. Закупили майже 500 квадратних метрів плитки та бордюру. Наразі на ділянці триває ремонт. Тут замечательно, тут і школи, і все, район такий, він, виходить, як з проспекту уходиш, тут дуже грязно, тому це просто необхідно. На нинішній етап произведена демонтаж существуючого покриття. Сьогодні відбувається укладка, розмітка і укладка дорожніх бордюрів. Після того, як підрядники вкладуть нову плитку, перейдуть до встановлення освітлення, оскільки зараз його немає взагалі. Також відсутні смітники, тому навколо багато сміття. В райадміністрації обіцяють повністю вирішити ці проблеми. Виділено на це все 500 тисяч гривень. Тобто тут буде повністю зроблено нове дорожнє покриття, замінено освітлення на лампи летелі. Установлені лавочки, урни. Аби навесні вулиця Запорізька зацвіла, вздовж тротуару висадять нові дерева та кущі. Після оновлення ділянка стане повноцінною зоною сімейного відпочинку. Вікторія Біла, Андрій Сергієв, телеканал Z.